Майстерня художника – місце незбагненне навіть для критиків мистецтва. А що вже казати про непосвяченого поціновувача? Як народжуються унікальні полотна? Якими очима дивиться майстер на образи, що проступають з-під його пензля? Які таємниці будуть розгадані, коли ви зможете безпосередньо спостерігати неймовірний талант в роботі? Щастя бути присутнім у такому місці випадає не кожному. Але занурення у неповторну естетику видатного дрогобицького художника Ярослава Данилєва ми зробили доступним всім, хто завітає в Дрогобицьку галерею сучасного мистецтва. Ви отримаєте шанс доторкнутися до величного і загадкового, дивовижного і несподіваного світу митця. Ви на власні очі зможете побачити характер мазків, колір і фактуру вражаючих художніх витворів цього неймовірного автора. І як знати, можливо, вам вдасться розгадати, що насправді думає майстер про народи, країни, міфи, людей, космос, Всесвіт і Бога.